Hello, my name is Іванка. Hello, my name is Аня. Аня, і сьогодні ми з тобою будемо вчати слова по темі сім'я. А чи знаєш ти, як буде сім'я на англійській мові? Як? Family. Правильно, family. Отож, ти бачиш тут картиночку, на якій я зобразена ціла велика сім'я. Так, а з кого складається сім'я? Хто ходить в сім'ю? Бабуся. Можеш показати ручкою? Бабуся, дідусь, тато, брат, сестра, мама, маленька дитинка. Добре. Отож, почнемо з першого слова. Слово «мама». А знаєш, як на англійській мові буде «мама»? Мама буде «мазе». «Мазе». Повтори ще раз. «Мазе». О, добре. Знайди, будь ласка, маму на малюночках. Так, правильно. І ще є мама. Ось так, молодець. А чи знаєш, як буде тато? Фазе. Фазе. А знайди, будь ласка, тато. Правильно, так. І ще ось там, молодченко. Тепер давай знайдемо бабусю. Бабуся, раз. І ще бабуся. Як буде бабуся на англійській мові? Grand mother. Молодець, ти знаєш. А можливо, ти знаєш, як буде дідусь? Grandfather. Grandfather. А знайди, будь ласка, дідуся на картинці. Правильно, молодець. А тепер ми спробуємо знайти братика і сестричку. Можеш знайти на малюночках братика і сестричку? Так, братик і сестричка. А ще на окремих малюночках. Братик і сестричка. Ти знаєш, як буде сестричка? Сестричка буде sister. Sister. Повтори ще раз. Sister. А братик буде brother. Brother. Молодченко. А покажи, будь ласка, ще раз. Sister. Sister. І brother. Brother. Так, а зараз ми вивчимо ще два нові слова. Тітка і дядько. Знайди, будь ласка, тітку. А дядька? Молодець. А чи знаєш, як на англійській мові буде тітка? Aunt. Aunt. Ще раз. Aunt. А дядько буде uncle. Uncle. Aunt, uncle. Молодець. Отож, давай повторимо ще раз. Як у нас буде ось ця картиночка? Називай, буду показувати. Family. Family, молодець. Mother. Mother. Це хто? Мама. Добре. Це у нас? Father. Father. А father це хто? Тато. Це? Grandmother. Grandmother це? Бабуся. А це? Grandfather, дідусь. А чи знаєш ти, як буде разом? Наприклад, батьки – це тато і мама, а дідусь і бабуся, як їх називають на англійській мові? Разом. Це grandparents. Grandparents. Молодець. Тепер далі, це у нас? Sister. Це brother. Так, це хто? Sister. А на українській мові хто це? Сестра. Brother. Брат. Добре, тепер давай згадаємо ще раз, як буде дядько? Uncle. Uncle. Ще раз. Uncle. А тітка? Aunt. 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 Молодець. Отож, і ми завершили цей урок. І що ми сьогодні вивчали? Сім'ю. А на англійській мові? Family. Family. Молодець. Все. Бай-бай. Бай-бай.